можна казати про захист тварин? В Миколаєві дешкородер, який роками знущався над собаками, вільно пересувається містом та живе в своє задоволення. Чому справу нелюда Дмитра й досі не передано до суду? З прокуратури повернулась наша Валентина Гурова, яка й намагалась розібратися в ситуації. Взимку ця історія сколихнула не тільки Миколаїв, а облетіла всю країну. Тоді мешканці багатоповерхівки поскаржились на чоловіка, в квартирі якого, за їх словами, знущались над тваринами та вбивали їх. Те саме відбувалось і на дачі в пана Дмитра. Наша знімальна група стала свідком вилучення живих собак з помешкання, де їх тримали в жахливих умовах. Там же знайшли і таксу Рокі, який зник у сусідів шкородера. В січні поточного року були написані заяви до поліції про викрадення собаки та жорстоке поводження з тваринами. Слідчий передав матеріали по справі до прокуратури Інгульського району. Проте вже кілька місяців нічого не відбувається. Два або три рази наш слідчий подавав документи прокурору, которая ведет это дело, для того, чтобы передать их в суд. Но все разы прокурор отказывала по непонятным причинам. Она говорит «нет» и все. То есть он раз подал, второй раз подал документы, третий раз, а она «нет» и все. То есть мы уже обратились опять к следователю за информацией, что, как продвигается дело. Вот нам следователь говорит, что прокурор отказывает в передаче дела в суд. Дмитро та його мати не втрачають можливості зачепити позивачів. Навіть на робочому місці пані Олени. Там під час сутички Дмитро вибив в жінки телефон та намагався розібратись, застосовуючи силу, за що його затримала поліція. Ти мене перший тронув? Серйозно, Дмитрий, так? Вони вруть, вони сумасшедші, ребята. Зараз серйозна проблема. Господарі такси звернулись за поясненнями безпосередньо до прокурора у справі. Мені відповіли, що прокуратура не будет возбуждать это дело, так как в нашем заявлении очень размыто указана кража собаки. И доказать о том, что именно он ее украл, будет очень сложно. Тож довести, що таксу викрали, неможливо, попри те, що вилучили песика з дачі того самого Дмитра в присутності багатьох свідків та представників правоохоронних органів. По кражі собаки, моє особисте мнение, действительно, недостатньо. Тобто цьому ділу ход не буде при этом? На данный момент улик недостаточно. Если следствие соберет больше улик, допросов, свидетелей, каких-либо других улик, будет принято решение о подписании подозрения, направлении в суд. А щодо справи про жорстоке ставлення до тварин, то виявляється необхідна додаткова експертиза. За словами прокурора, її призначити має слідчий. До речі, проводиться така процедура тільки в Харкові. Експертиза має довести, що шкіру з собак знімали саме знущаючись. Експертиза має сказати, був ли характер мучення для тварини. Длилось ли оно, это мучення? Тому що жорстоке обращення з тваринами – це всього лише названня статті. Процесуальним керівником було прийнято рішення не погоджувати зазначений проект у зв'язку з тим, що на теперішній час вивченням матеріалів кримінального провадження було встановлено, що зібраних доказів у зазначеному кримінальному провадженні на теперішній час не вистачає для того, щоб повідомити про підозру. Для представників комунального підприємства «Центр захисту тварин» ситуація незрозуміла, адже вони давали свідчення особисто, а лікар-ветеринар підприємства завела лікувальні картки на всіх вилучених у шкородера тварин. Очень странно все происходит, слухами земля полнится и говорят, что экспертиза была. Были найдены шкуры собак, а также крупного рогатого скота. Но на данный момент прокурор просто уклонилась от этого ответа, сказав, что экспертиза не экспертиза, а в Харькове специалисты. За словами прокурора, на результати даної експертизи чекати можна і рік, і два, і більше. А тим часом людина, про дії якої знає весь район, продовжує займатися своїм хобі. Сусіди розповіли, що лише на цьому тижні Дмитро забрав 7 цуценят, яких нещодавно привела собака у дворі. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.